Розслідувати справи Андрія Павелка. З такою вимогою сьогодні біля НАЗК зібралися громадські активісти. Вони намагалися потрапити на засідання комісії, яка розглядає справу нардепа, та до зали мітингарів не пустили. Активісти обурюються. Більш ніж півроку вони вимагають від агентства, аби справу чиновника розслідували, та поки що марно. Я нагадаю, Андрія Павелка, голову Футбольної федерації України, звинувачують у нецільовому використанні державних коштів. За даними журналістів, за його сприяння на рахунках фіктивної фірми осіло понад 8 мільйонів доларів. А Павелко – это народный депутат, который, в принципе, должен показывать пример, как для людей, он показывает пример, как надо воровать. Это 27 миллионов гривен незадекларированных доходов. По нему порядка 11 деклараций, которые должны были передать в надлежащие органы. И до сих пор больше, чем полгода, никак их не передают.